доступна вакцина вже для всіх верств населення. І для цього ми, так як сьогодні на прикладі цього центру, мережа центрів у нас постійно розширюється, будується логістично, де найбільше в нас зручно буде для населення Полтавщини. Там ми відкриваємо такі центри, сприяємо їх роботі, забезпечуємо вакцинами і так далі. Це що стосується організації роботи.